Зараз долучаємо до спілкування Василя Богдана, ветерана служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенанта. Пане Василю, вітаю вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пане Василю, продовжуємо обговорювати ситуацію з шахедами іранськими. Українська сторона передала партнерам список компаній, в яких запчастини яких виявили в збитих шахедах. І виявляється, цей список доволі обширний, доволі великий. Ми вже говоримо про це, ну не знаю, мабуть, більше, ніж півроку, але віз і нині там. Це говорить про те, що санкції не діють, чи це говорить про те, що росіяни з іранцями настільки пронирливі, чи от, власне, от, про що це свідчить? Я так скажу, що це комплекс причин, приводів і обставин, які цьому сприяють. По-перше, треба одразу зазначити, що на самому початку ухвалення цих санкцій відповідних потрібно було розуміти і вищому військово-політичному керівництву України, і очільникам західних країн, де виробляються, виготовляються відповідні комплектуючі, все таке інше, і які застосували відповідно до відомих рішень відповідні санкції, що вони будуть порушуватись. І що така країна, як Росія, яка протягом багатьох десятиліть, ще починаючи з часів колишнього Радянського Союзу, створювала позиції впливу, агентурну мережу і лобістські структури, в тому числі і в тих структурах бізнесових, які опікуються оборонно-безпековими питаннями, що це буде відбуватися. І українська сторона, треба їй віддати належне, уже от протягом року наголошувала нашим партнерам, що із фірм, які перебувають або на їхніх територіях, або які мають свої філіали в інших країнах, в тій же Туреччині, Казахстані, Узбекистані, Коста-Ріки і так далі, і тому подібне, поступають до Росії комплектуючі, які вони використовують в виготовлені відповідного озброєння, і не тільки в Росію, але і в Іран, звідки ми її отримуємо, звідки Росія її отримує ці шахеди, а стосовно України вчиняються ці терористичні акції. Тому це в певній мірі закономірне і залежить перш за все від тих позицій, які мають ці країни, в даному конкретному випадку Росія і Іран, у відповідних західних країнах. І, по-друге, наскільки ефективно працює міжнародне співтовариство демократичне в напрямку дотримання на території власних країн тих санкційних заходів, які затверджені і які повинні виконуватись всіма партнерами, на території яких виготовляються ці комплектуючі деталі. Тому, безумовно, 100%, я так вважаю, припинити цей потік не можна, але те, що він уже досяг таких масштабів, коли практично у різних цих шахедах наші фахівці знайшли до 50, понад 50% комплектуючих, які є підсанкційними і які вже завезені в той же Іран і в ту ж Росію, де починають їх виготовляти, після затвердження санкцій і після широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Тому, звичайно, тут повинна працювати колективний розум і спецслужб країн наших партнерів, і українських спецслужб, і створювати додаткові перепони і шлагбауми, я вибачаюсь, для того, щоб припинити цей потік і не дозволити цьому терористичному автократичному квартету здійснювати нашкоду, перш за все, не тільки в Україні, але й країнам-партнерів тих заходів, які вони зараз вживають стосовно постачання Ірану і Російській Федерації тих комплектуючих, які використовуються в тому озброєнні, яким Росія вражає, перш за все, мирні об'єкти, мирне населення, ну і, звичайно, і використовує на фронті.
Пане Василю, сьогодні прочитав одного із військових оглядачів про те, що українські спецслужби, зовнішня розвідка, ГУР Міністерства оборони вже, в принципі, за своїми можливостями навіть перевищують ізраїльський Мосад. Йдеться не лише про обізнаність і поінформованість, а й про ті спецоперації, які проводять наші спецслужби в глибокому російському тилу. Як ви взагалі оцінюєте нинішні можливості наших спецслужб? По-перше, треба мати на увазі, що таке ізраїльські спецслужби, і основна їхня розвідувальна структура – це Моссад. І саме головне в цьому зв'язку – треба мати на увазі ту політичну ситуацію, яка в самому Ізраїлі, і навколо нього те, що Ізраїль перебуває в оточенні недружніх і по части ворожих країн, це зрозуміло. Але те, що робить спецслужба розвідувальна Ізраїлю і інші структури, які стосуються, відносяться до сектору безпеки і оборони, пояснюється дуже просто. В свій час єврейська письменниця Евелін Гельд-Галінська написала таку книгу. 11-та заповідь, двокрапка, Ізраїлю дозволено все. І з цього треба і виходити в оцінці діяльності спецслужб держави Ізраїлі, які ні власним законодавством не обмежені у своїй діяльності, тому що в складі Мосада існує такий підрозділ «Кидон», що в перекладі називається «Багнет», і він має право використовувати свої можливості і всередині країни, і за кордоном, і вчиняти акції по знищенню ворогів, і захоплювати, і доставляти їх в державу Ізраїль для вчинення стосовно них судів, і так далі, і так далі. Ну, і безумовно, ми повинні мати на увазі потужну діаспорну підтримку, яка має потужні фінансові можливості, особливо в Сполучених Штатах Америки, де сильне лобі ізраїльське, і це спонукає, з огляду на політичні передвиборчі моменти, Держдепартамент і Пентагон виділяти дуже великі кошти і надавати відповідну зброю державі Ізраїль. Що стосується українських спецслужб, ми знаємо, яка відбулася їхня трансформація за ці 32 роки. Різні були етапи, різні були підходи від того, щоб їх максимально скоротити і демілітаризувати, і до того, щоб щось все-таки вони могли робити. І остаточно вже, я так розумію, що після цієї інтервенції збройної російської вище військово-політичне керівництво країни оцінило роль і значення українських спецслужб, не тільки розвідки, але і контррозвідки. І в даному конкретному випадку, я так розумію, що виділяються відповідні кошти і можливості, і все таке інше. І є результати, як на мене. Зараз мені важко сказати, наскільки рівень української розвідки, вона, як ви знаєте, складається із зовнішньої розвідки, із воєнної розвідки, із розвідки Державної прикордонної служби і розвідки спеціальної сил спеціальних операцій. І от особливо розвідка сил спеціальних операцій, спеціальна так звана розвідка, вона під час воєнного стану і під час війни має широкі повноваження відповідно до нашого законодавства діяти перш за все на території окупованій і на території ворога з тим, щоб виявляти, попереджати і ліквідовувати ті загрози, які є стосовно України, ну і добувати інформацію для того, щоб ефективно здійснювати ті бойові операції, які потрібні для звільнення всіх територій України. Пане Василю, дуже дякую за коментарі. За браком часу змушений закінчувати. Спасибі величезне за участь в програмі і ваші відповіді. Василь Богдан був з нами, ветеран служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант.